У Дніпрі пенсіонер вбив 15-річного підлітка. Як повідомили у поліції, страшний інцидент трапився ввечері 31 грудня на вулиці космонавтів. Між пенсіонером та підлітком виник конфлікт. 68-річний чоловік вдарив ножем підлітка і пішов з місця злочину. Дитина від отриманих травм померла у лікарні. Продовж години поліція затримала нападника. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі.